неочікувана, тому що вона не відповідає дійсності. Цю інформацію, я так розумію, що ви отримали з якихось неофіційних... Міністерство розвитку громад. Немає такої інформації, надайте мені інформацію, хотів би її побачити. Такого у нас немає, у нас всі об'єкти будуються. На сайті облдержадміністрації є сторінка «Велика будівниця», де можете виключно побачити, як засобами телекомунікації, онлайн-камери, як є будівництво. У нас всі 5 стадіонів будуються, у нас всі 5 шкіл будуються, і у нас всі 5 дитячих садочків будуються. Більш того, я хочу сказати, що один садочок Бугаївки вже отримав сертифікат на ввод в експлуатацію і вже може можемо говорити, що ми закінчили будівництво по цьому об'єкту. Чебурашка, якщо ви знаєте, теж подали документи на отримання сертифікатів в місті Полтава, і там теж закінчено будівництво. І в Степанівці також ситуація, що добудована вже будівля, і вони готують документи щодо підключення електроенергії і подачі інформації. Що стосується шкільних закладів, точно, ну я бачу цю інформацію, але я не знаю, де її взяли. І міністр проводив в середу нараду, і він говорив, що він дуже стурбований з тим, що хтось дає неправдиву інформацію, що вона не відповідає дійсності. Це його слова, і та була інформація, яку надавав. Що стосується будівництва шкільних закладів. В місті Заводському у нас на 92% виконано роботи, які планувалися. Ми плануємо завершити до кінця серпня будівництво цього об'єкту. В Чорнухах розпочати роботи і теж планується закінчення цих робот до 1 вересня. Що стосується міста, що стосується селища Мартинівка, Мартинівської школи Карловського району, розпочати роботи, я там особисто був на цьому тижні. Там вже замінили кришу, де оздоблювали роботи даху, утеплення стін. Внутрішні роботи, всі внутрішні роботи до початку навчального року будуть закінчені. Кількість невелика робіт зовнішніх буде залишатися, але ж там до 1 вересня процентів 90 об'єкт буде завершений.